У Смілі рятувальники провели комплексне заняття з безпеки для працівників одного із агрохімічних підприємств. Як діяти у разі пожежі та хімічної загрози, куди звертатися, якщо натрапив на вибухонебезпечний предмет, та як правильно надавати першу домедичну допомогу потерпілому. Про все це дізналися співробітники під час безпекового заходу. Цей об'єкт, у нас об'єкт підвищеної небезпеки, дуже корисно, щоб персонал розумів всі нюанси, всі ризики і добре розумів на таких навчаннях алгоритм дій своїх, як він буде працювати, що буде робити, що будуть робити сторонні органи і структури рятувальники. Особиста безпека і безпека громади. Заняття проходило на кількох безпекових локаціях – пожежна, мінна та домедична. У зоні пожежна безпека присутні ознайомилися з діями під час виникнення пожежі на підприємстві та практично відпрацювали методи користування вогнегасником. Активну участь у заході брала і добровільна пожежна дружина цього об'єкта. Рятувальники спільно з членами ДПД нагадали основний порядок дій під час виникнення надзвичайної ситуації та звернули увагу слухачів на тому, як правильно діяти під час проведення евакуації та в якій послідовності потрібно діяти. Ви бачите або чуєте, що є дихання. Наш орієнтир – саме дихання. Це вже навчання з домедичної допомоги. Представники Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України показали, як правильно робити реанімаційні заходи та накладати джгут і пов'язку при кровотечах. Команда дружин юних рятувальників пожежних вогнеборців також ділилась набутими знаннями. Ми тут закріпили знання, побачили багато чого нового і також приймали участь, показували самі те, що ми вже знали, те, що навчилися. Було цікаво і пізнавально. Сьогодні саме я демонстрував серцево-легеневу реанімацію. Це 30 натискань, 2 вдохи. Із нового ми сьогодні наче нічого не дізнались, бо ми вже давно в цій сфері. На локації мінної безпеки піротехніки ДСНС продемонстрували різні види вибухонебезпечних предметів, розповіли про можливості ураження від них. Працівники підприємства дізналися, як діяти, якщо знайшли вибуховий предмет. Такі навчання однозначно корисні. Як то кажуть, тренуватись, щоб коли, не дай Бог, щось сталося, руки не тремтіли або ноги тремтять, а руки роблять. Тому важливо.